Було виконано ряд документацій науково-проектної документації на протиаварійні роботи. Оцей міст в нас що на в'їзді, щоб він був безпечний і для транспорту, і для людей на ось цю вежу на бастіон. І тепер ми маємо всі можливості залучати кошти не тільки з місцевого бюджету, а й з фонду регіонального розвитку, з інших грантів для того, щоб проводити подальшому реставраційні роботи. У палаті ж, котрий для України є унікальною пам'яткою ренесансної архітектури. Хочуть розташувати музей та відтворити інтер'єр, яким він був ще за своїх перших господарів. Ми зробимо там покої власників фортеці. Це і. Магнатів Синявських, це і Чарторийських, та будуть покої видатних людей, які тут були. Це і Павло Скоропадський, це і Тадеуш Костюшко. Ну і одна із експозицій буде історія самого цього палацу, тому що цей палац є, має двійника свого в Словаччині, в Бетлановцях, точно такий самий палац є. І ми зараз досліджуємо, де ще такі будівлі і хто, шукаємо, хто ж був автором такої будівлі. У підземелях палацу планують до найменших дрібниць відтворити побут фортеці. На це цьогоріч сподівається отримати 10 мільйонів від обласної ради. Хоча, за оцінками реставраторів, така робота потребує щонайменше 80 мільйонів гривень.